Я вважаю, що він буде робити ескалацію незалежності не від чого. Якщо він буде відчувати свою силу, він буде думати про продовження. Сила – це падіння України, або це Україна, яка стоїть і бореться з ним наодинці, а світ розділився, Європа розділилася, він буде відчувати, що тоді він перемагає. І перемагає в Європі також. І тоді він почне ще одну ескалацію. Повірте, він недаремно сьогодні його ракети перетинають простір країн НАТО. Все це є. Польща є, випадки Румунія є, все це є. І морський простір заходить чужі територіальні води, а також воздушний простір, повітряний простір. Все це є, зафіксовано, це факт. Це перший крок, це перші спроби. Ось ви побачите, він буде діяти як Гітлер. Ви це побачите. Тому що те саме бачення світу. Розділення світу. Зараз йому потрібно більше країн на свій бік, як було з Гітлером, коли була антигітлерівська коаліція і про-нацистські країни. Буде те саме, він буде це робити. Тільки дайте йому невеличкий успіх, він піде далі. І я про це говорю, що він саме такою радикальною нацистською теорією сьогодні тримає своє суспільство. І дуже небезпечно. Дуже небезпечно. І вважаю, що сьогодні його треба поставити на місце. Поставити на місце. Всіма можливостями. Посиленням України це мало. Потужними санкціями його суспільство повинно відчувати ізоляцію. Політичну ізоляцію. Політика, санкція, економіка тощо, якщо його не зупинити, і він буде продовжувати заробляти гроші на енергоносіях, які, до речі, він не дає на підтримку свого населення. Ні. Вони все це витрачають на зброю. Подивіться, будь ласка. Вся ця аналітика є. У всіх розвідок світу все це є. Він витрачає на озброєння. Якщо він хоче закінчити війну, а чому він витрачає все на зброю? Нам дають зброю, щоб ми могли вистояти. А йому для чого зброя? А для чого він нарощує? А для чого він абсолютно офіційно перевів свою економіку в режим війни? Для чого всі підприємства у нього працюють в кілька змін, працюють саме на виробництво зброї? Чи то він розвиває економіку всередині держави? Ні. Бізнесу допомагає? Ні. Куди вкладаються всі гроші? Від енергоносій, від нафти і газу, всього світу. Куди? Конкретно в мілітаризацію. Так що він хоче? Хоче йти війною далі.